Привіт ще раз. Мене звати Юра, мені 24 роки. Я закінчив курси SkillUp і хотів би поділитися з вами деякими аспектами і своїми думками на рахунок цих курсів. Хотів би розповісти вам про те, що я вважаю найголовнішими в цих курсах і чому я їх рекомендую. Найголовніше для мене в SkillUp виявилося основний курс тестування, і це виявилася командна робота. В SkillUp я дійсно став членом команди, я працював в команді. І це був для мене найголовніший аспект. Це те, чого я б ніяк не зміг би отримати, сидячи вдома за комп'ютером. І це дуже мені допомогло у працевлаштуванні і допомагає мені зараз в роботі. От. От так от. Так, ще хотів би вам сказати одну річ на рахунок того, чи потрібні знання дають в SkillUp. Два слова про підготовчий курс. На підготовчому курсі ми і я безпосередньо вивчали веб, HTML, CSS і SQL. Кожного дня мені приходиться користуватися, ну, працювати з усіма цими технологіями, і кожного дня я використовую ті знання, які я отримав під час навчання в SkillUp. Тому ставтеся до всього серйозно, тобто намагайтеся зробити більше, ніж з вас просять. Набагато більше, в 2-3 рази більше. І тоді у вас буде успіх.